казки українською з доктором Комаровським. За підтримки Мімі Найс. Підгузки та трусики преміум якості. Марія Пригара. Байбак мандрівник. Казка. Частина перша. «Ти знаєш що?» – сказав Байбак дружкові Ховрашкові. «Чого нам треба жити так в степах, а не в Діброї? Десь, кажуть, є ліси й гаї, приносять прохолоду, а я і родичі мої не бачили їх зроду. Ми звикли кублитись в норі, з травинок роси пити, на лапах, сівши на горі, на цілий степ свистіти. Всі кажуть: ой, ці байбаки, порода в них ледача, а я от зовсім не такий, у мене інша вдача. Хоча в байбачій ріс сім'ї, та маю в серці мрію, що, може, ці ліси й гаї побачити зумію, які там трави та квітки, якої масті звірі, які виспівують пташки, зелені, а чи сірі. Я в торбу взяв харчів для нас, і ще роси в баклажку. Коли в дорогу є запас, іти не буде важко. Десь тут струмочок є один, ходім його шукати. Змайструєм плід із очерет, поїдем мандрувати. Ну, добре, писнув Ховрашок. Хоч, звісно, зараз спека, ходім шукати твій струмок, коли це недалеко. Частина друга. Ходить вітер ген в ярузі, гріє сонце білий світ, навпростець мандрують друзі, витирають з носа піт. От так спека, ну і спека, пил кружляє по степах. Ще далеко, в байбака пита Ховрах. Випив він роси баклажку, з'їв із торби всі харчі. Ох, як жарко, ох, як важко, тільки й стогне, ідучи. Враз байбак примружив очі, аж на хвостик сів на мить, та як скрикне: ой, мигоче, щось на обрії блищить. Це і є, звичайно, річка, наша річка степова. Подивися, он травичка, а навколо дерева. Зараз ми плотом поїдем. І вперед помчав бігцем, а Ховрах подибав слідом з невдоволеним лицем. І давай бурчать на друга: ех ти, горе мандрівник, по лину блищить там смуга, а струмок твій зовсім зник. Взагалі, потрібно дуже стільки бігать за струмком? Ні, сиди вже дома, друже, як родився байбаком. Ну, а я піду на ниву, я в цю пору їсти звик. Прощавай, живи щасливо. Писнув двічі та й утік. А байбак спинився в ярузі, стиснув лапки у журбі. Отакі бувають друзі, сумно мовив сам собі. Та хоч я стомився до краю і не чую ніг давно, свій струмок я відшукаю, попливу ним все одно. Частина третя. Чого це в долині простягнена стрічка? І зовсім не стрічка це, друзі, а річка. Хлюпоче і біжить все вперед та вперед. Над нею в долині шумить очерет. Маленька це річка, і сили немає, та всіх, кого стріне, вона напуває. І землю навколишню поїть суху, і верби, і траву на своєму шляху. Пливе по тій річці байбак-мандрівник. Хоч плавати досі нітрохи не звик. Сидить на стеблині він, на комишині,
і пирхає, і їде, немов на машині, ще й лапками воду помалу гребе, а сам потихесеньку хвалить себе. Казали, що вдачу я маю ледачу, а от у мандрівці що схочу, побачу. Неси ж мене хвиле, далеко неси, у темну діброву, в зелені ліси. Аж навіть дві тіточки-перепелички почули цю пісню, прибігли до річки. Піть-піть, ви скажіть нам, це правда чи казка? Байбак і мандрує, дивіться, будь ласка. Тут качка з'явилась зеленобока, шубовснула в воду, примружила око і крикнула раптом: «Ну як вам не сором? Чого ви, дурниці, співаєте хором? Байбак ваш мандрує, собі лиш на горе, несе його хвиля простісінько в море. Як хочеш, байбаче, побачить ліси, проси не струмочок, мене попроси». Байбак здивувався, впустив комишину і злякано крикнув: «Рятуйте богину!» Та качка його підхопила з води. «З такими плавцями доскочиш біди, без мене, я бачу, ти б зовсім пропав!» І зразу ж помчала, немов пароплав. Частина четверта. По Діброві рано зранку рознесла сорока вість, що притупав на світанку надзвичайно дивний гість. Він із торбою на спині, сам кошлатий, як ведмідь, їжака в кущах зустріне, з переляку аж свистить. То під кущиком приляже, то з листочків п'є росу, не беру гостинців, каже, та й додому віднесу. Стурбувався дятел в листі: «Як це сам блукає гість? У мурашник може влізти, чи грибок отруйний з'їсть?» З гілки білка підхопила: «Сором так вітать гостей, я б сама його водила, якби хто глядів дітей!» Збіглись звірі і звірята, з хащі заєць виткнув ніс: «Нас не треба умовляти, ми покажем гостю ліс!» І пішли за байбаком, хто із боку, хто слідком. «Ви, будь ласка, подивіться, ось берізки, ось дуби, а ось тут ростуть суниці, а он там у нас гриби». В лісі дибає байбак, не надивиться ніяк, обходив усі кутки, і галявини, і ярки, заглядав і в глиб діброви, де живуть сердиті сови, і з колючим їжаком зустрічався під дубком. Чув, як горлиця туркоче, мов от-от заплакать хоче, і весь час птахи та звірі з ним були привітні й щирі. Навіть мовила лисиця: «Гостя їсти не годиться». А борсук, сердитий дід, завжди злий на цілий світ, раптом гостю буркнув з ями: «Чи не родичими з вами?» Так прожив байбак два тижні, бачив речі дивовижні, та й сказав собі самому: «Чи не час мені додому?» Тут всі звірі поодинці принесли йому гостинці: білка – жолудь, дятел – шишку, а сова – маленьку мишку. Гарно склали все в торбину, проводили на стежину і сказали: «Йди здоров, приїжджай у гості знов!» Кінець казки. Малюнки до цієї казки намалювали діти вимушених переселенців із України до Великобританії за підтримкою українського клубу в Твікінгемі, Лондон. З початку війни багато небайдужих людей об'єдналися заради допомоги нашим українцям та армії, і таким чином народився український клуб. Наразі клуб займається інформаційною підтримкою, соціальними проєктами та організацією благодійних заходів. Також це місце зустрічі та знайомства для дітей, підлітків та дорослих з України. Ми працюємо
заради нашого майбутнього, наших дітей, нашої перемоги. За підтримки Мімі Найс. Підгузки та трусики преміум якості.